На стадіоні Ворскла спільні навчання з урегулювання потенційно небезпечних ситуацій. Участь у них беруть 150 правоохоронців, військовослужбовців та представників Служби безпеки стадіону. Цього дня вони відпрацьовують злагоджені дії під час футбольного матчу. Спершу короткий інструктаж від керівників. Далі фахівці вибухотехнічного відділу та кінологи обстежують трибуни на наявність небезпечних закладок та заборонених предметів. Перед стадіоном тим часом правоохоронці відпрацьовують живий коридор для ультрас з числа патрульних, спецпризначенців та нацгвардійців. У нас були проведені заняття по поводу сопровождения футбольных, как футбольных фанатов, как и футбольных хулиганов на стадион и действия в экстремальных ситуациях. Для учасників навчань моделюють реальні ситуації з підвищеним ступенем ризику. Так звані вболівальники намагаються прорватися на стадіон через пропускний коридор поліцейських та стюартів. Завершальною стала операція з локалізації конфлікту у фан-зоні. Поліцейські оперативно відреагували на спробу влаштувати бійку, витіснили її організаторів з трибун та вивели їх за межі стадіону. Загалом до відпрацювання тактичних дій були залучені працівники підрозділів спеціального призначення, кінологічної служби, вибухотехнічного відділу, управління патрульної поліції міста Полтави, районних органів поліції, Служби безпеки України, Національної гвардії, ДСНС та швидкої медичної допомоги. За висновками координаторів процесу, кажуть у поліції, учасники навчального інсценування успішно реалізували поставлені завдання.